Через день приносила по півмішка з того, що залишилося на полі. Іноді їй щастило підібрати сотню колосків. Незібраний хліб давно висипався, тільки окремі колоски ще були із зерном. В такі дні я рушав до Петра Івановича. В його майстерні, крім усього іншого, був ще і саморобний млинок-крупорушка. Разом з Йоселе ми на ньому намалювали трохи крупи. Однак це була і вся наша їжа, в додаток до золотого хліба, який видавався по картках новою владою. Як тільки ми переселилися в будинок у Михайлівському провулку, двірник пан Слимак вручив матері повістку розчищати від цегли зруйнованих будівель проїжджу частину Хрещатика і видав за це хлібні картки, на неї і двох утриманців. По хліб зголосився ходити я. Магазин був недалеко, щоправда, біля нього завжди стояла черга, однак я з цього мав навар. Тітонька, яка важила належні нам грами хліба, звичайом клала на ваги пів хлібинки і до важок з одного або й двох маленьких шматочків. І я їх з'їдав дорогою додому. Хліб той в народі одразу ж назвали золотим. Він блищав на сонці, мов золото, бо виготовляла його з каштанів, гнилої картоплі і просяних висівок. Твердий і гіркий він здавався мені найсмачнішим у світі, особливо верхня скоринка. Якийсь час я ходив до української школи. Клас у нас був невеликий, збиралося душ 12 хлопчиків і дівчаток віком від 6 і до 12 років. Разом зі старенькою вчителькою ми розучували і співали народні пісні, танцювали подоляночку, повторювали абетку, писали окремі слова. Але в приміщенні сиділи рідко. Бракувало зошитів, підручників, олівців. Погравшись і поспівавши на подвір'ї школи, ми рушали у сквери збирати опалі каштани. Вони і йшли на випікання золотого хліба. Провчилися тижнів зо два. Пам'ятаю, мені було соромно перед однокласниками за те, що я був одягнений у латані штани і взутий у різні черевики. Один з рубцем підошви назовні, другий всередину. Іншого взуття не знайшлося. Коли запаси картоплі вдома скінчилися і на Борщагівському полі її теж не стало, бо таких копачів, як наша мати, було чимало, ми раптом згадали про свою нову родичку, дядькову дружину. У мами було троє менших братів. Наймолодший жив із бабою в селі, а середульші, Федір і Семен, переїхали до Києва. Мати забрала їх до себе під час Голодомору в 33-му році. Тоді наш батько працював на залізниці і мав можливість прогодувати маминих братів. Потім Федір подався на край світу будувати Комсомольськ на Амурі. Він з дитинства був романтик, а менший Семен вивчився на зв'язківця. За кілька років до війни його призвали в армію, і він служив у Броварах під Києвом. Згодом познайомився з сільською дівчиною і побрався з нею. Мати довідалась про це вже як почалася війна. Коли Семенів полк вирушав з Києва, він прийшов до нас прощатися і привів з собою вагітну дружину. «Приглянь за нею, Марусю. Вона в мене ще така молоденька, а вже скоро народить». З тим і пішов, а Віра, так звали його дружину, залишилась у нас. Вона пробула в місті недовго. Німці страшенно бомбардували Київ. Ночами, коли, мов шуліки, налітали ворожі літаки і звідусіль лунали вибухи, Віра вискакувала з квартири, бігала, наче божевільна, навколо будинку і голосила. Одного разу під час такої істерики вона прямо в парад.
кривулястими літерами свою адресу. В скрутний час мати й вирішила провідати новоспечену невістку. Жила Віра у 20 кілометрах від Києва разом із сім'єю свого старшого брата, інваліда від народження. Мати дісталася пішки до села, розшукала їхню хату, заночувала там, а назавтра повернулася додому із сумкою картоплі й буряків, шматком сала, торбинкою борошна і великим гарбузом. Ото вже був бенкет. Наїлися до схочу, згадуючи добрим словом дядька Семена і його щедру дружину. Розділ 8. Полювання на бички. У нашої мами була якась незбагненна внутрішня енергія. Вона ніколи не занепадала духом. І як би скрутно не доводилось, твердо знала одне – на її утриманні діти – і відповідальність за їхню долю лежить на ній. Коли у 37-му році виводили з квартири заарештованого тата, він проказав їй єдину фразу: «Бережи дітей, це найцінніше, що ми нажили з тобою». І мати запевнила його: «Зроблю все, що зможу». Тоді в неї було 3 дітей, тепер в нас лишилося 2. Мозок її працював день і ніч в одному напрямку – чим нас нагодувати? Вона щось вигадувала, комбінувала, прораховувала можливі варіанти. Її напружена нервова система не знала спочинку навіть у вісні. Коли ми перебралися в будинок у Михайлівському провулку, становище склалося трагічне. Мати лягала спати, не знаючи, що дасть нам завтра поїсти. І раптом їй привиділось, ніби до кімнати війшов якийсь дивний чоловік у білому вбранні, погладив її по голові і мовив: «Не журися, Марусю, ходімо, но зі мною». Мати пройшла з ним на кухню, піднялася драбиною на антресолі, там у кутку серед іншого збіжжя чоловік той відшукав дерев'яну скриню і подав її матері. «Завтра відкриєш. У ній лежить відріз матерії. Пошиєш з неї дитячі платтячка і однесеш їх на ринок». Збудившись зі сну, мати побігла на кухню і, важко повірити, виявила на антресолях дерев'яну скриню з відрізом голубої матерії. Що то було? Диво Господнє чи вияв хворобливої фантазії? І знову скористалася госшвеймашиною. Шила дитячі сукні і виміняла на них на Бесарабці якісь харчі. Щось подібне сталося з нею й цього разу. Щойно прокинувшись уранці, мати заявила: «Снився мені брат Семен. Наче ходить він навколо руїн нашого будинку і кличе мене: Марусю, я не можу вас відшукати. Треба бігти. Чує моє серце, він десь поруч». Повернулася мати вдень, ведучи з собою дядька Семена. Він повідав нам свою сумну пригоду. Неподалік Києва, по той бік Дніпра, наше військо наразилось на німців. Вийшло так, що ворог затиснув його в міцне кільце. Вирватися з оточення не вдалося, і дядько Семен потрапив у полон. Після обшуку і допиту солдатів відправили в Дарницький табір. Минула ніч, 2. Якось він стояв біля огорожі з колючого дроту, думаючи про свою подальшу долю, коли до нього підбігає сільська жінка і обнімає за шию. «Ось він, знайшовся!» – вигукує і шепоче Семенові на вухо. «Як тебе звуть і звідки ти?» Семен так само пошепки розповів їй про себе. Жінка привела німецького офіцера, пояснила йому, ніби Семен її чоловік, і його випустили на волю. Так невідома сільська жінка
Посиділи, пожурилися. Мати почастувала дядька Семена рештками того, що ще залишилося од Вірчиних харчів, і він подався в село до дружини. Худючий, неголений, обідраний і завошивлений. На нього гірко було дивитися. Такими поверталися з полону колишні захисники Києва. Того ж дня ми з Відьком знову пішли на руїни колишнього будинку і великими літерами вивели на стіні вуглиною свою нову адресу. На випадок, якщо нас шукатиме сестра Любка. Відько почав палити. Я першим почув від нього запах тютюну і сказав йому про це. Брат не став заперечувати справді. Вони з Миколкою Кайлом курять, і курять вже давно. Так менше відчувається голод, пояснив він. Завів я з ним цю розмову на свою голову. З тих пір мусив забезпечувати його куревом, підбирати на вулиці недопалки або, як ми їх іще називали, бички. Легко наказати, підбери бичок, наче він лежить і на тебе чекає. Щоб роздобути недопалок, треба було провести цілу операцію. Як правило, ми полювали на бички вдвох із Йоселе. Він потроху оклигав від свого потрясіння і звикав до нового життя. Допомагав Петру Івановичу в майстерні, подавав йому інструменти, опановував професію слюсаря, заточував напилком дірки на каструлях, готуючи їх до лудіння, свердлив метал тощо. У другій половині дня ми виходили на прогулянку. Попереду, мов півники, чинно ступали Відько з Миколкою Кайлом, виглядаючи об'єкт. Забачивши курця, здебільшого це були німці, подавали нам умовний сигнал, тихенько свистіли. Ми наздоганяли німця, повільно супроводжували його, стежачи за найменшим порухом. Як тільки об'єкт робив останню затяжку і жбурляв недопалок, ми тут же підхоплювали свою здобич і ховали в кишеню. До вечора назбирували до десятка бичків, віддавали їх батям, так між собою називали ми старших, ті витрушували тютюн у металеву коробочку, що правила їм за портсигар, і, влаштувавшись на лаві, скручували цигарки, слинячи папір, як це робив Петро Іванович. З папером теж було сутужно, газети не знайдеш удень з вогнем, тому доводилось користуватися смужками об'яв і оголошень. Їх на вулицях не бракувало. Нова влада майже щодня вивішувала нові накази. Поступово втяглися в куріння і ми з Йоселе. Спочатку задихалися від міцного тютюнового диму, кашляли. Однак нікотин, мабуть, таки вгамував голод. Принаймні, зробиш одну-дві затяжки і не хочеться їсти. Якось ми з Йоселе пасли очима двох німецьких солдатів, котрі заманливо попихкували запашними сигаретами. Німці піднялися Софіївською вулицею і повернули праворуч по Володимирській. Ми нетерпляче чекали, коли вони нарешті докурять, і не помітили, як небезпечно наблизились до них. Раптом німці різко повернулися, і той, що був на вигляд старший, в окулярах спрямував на нас автомат. «Ду біст юден?» – запитав він, обмацуючи очима то Йоселе, то мене. «Нікс! Нікс!» – запевняв його я. Йоселе закляк на місці. Він ненавидів німців і водночас боявся їх. Солдат посміхнувся і показав нам автоматом відійти трохи назад, у скверик. Ми підкорилися. Тоді другий солдат, молодший за віком, щось суворо крикнув німецькою мовою.
Мотузок обірвався, і штани впали на землю. Я ніяково кліпав очима. Що їм треба? Йоселе також змусили спустити штанці. І так німці схвально кивнули головами «Гуд, гуд», зареготали і подалися собі геть. Відько з Миколкою Кайлом спостерігали за цією сценою з протилежного боку вулиці. Коли німці віддалилися, вони посвистом покликали нас. «Що воно таке?» – не міг второпати Йоселе того, що сталося. «Вони перевіряли, чи ви не євреї», – пояснив Миколка Кайло. «Добре, Йоселе, що ти радянський єврей. Це врятувало тобі життя». Йоселе й досі нічого не розумів. «Мій тато був більшовик», – проказав він, і на очі йому навернулися сльози. «Він воював з біляками, був поранений». «От і гаразд», – заспокоїв його Миколка Кайло. «Сказав нам про це і забудь, викинь з голови, назавжди». І додав, нагороджуючи Йоселе легеньким щигликом, «якщо хочеш жити». Розділ 9. Повернення Любки. Пізно ввечері у двері постукали. Ми сиділи в обжитій кімнатці, що була розташована якраз навпроти центрального входу, тому відразу ж почули цей стукіт. Усі нашорошились. Відько про всяк випадок прокрався на кухню і озброївся сокирою. Мати підійшла до дверей і перелякано запитала: «Хто там?» «Ой, матусю, відчини!» То був Любчин голос. Наше довідкове бюро на стіні згорілого будинку нарешті спрацювало. Любка нас знайшла. Прочинилися двері, і ми остовпіли. Чи це справді Любка? Аж не вірилось. Пам'ятали її пухкенькою школяркою, яку прозвали Любка Пончик, а перед нами стояло дівчисько худе, мов тріска. Любка переступила поріг і одразу ж розридалася. Мати обійняла її і теж заплакала. Так і стояли в коридорі, поклавши голови одна одній на плече. Бій догоряв. З вигуками «Ура!» бійці просувались уперед, зазнаючи великих втрат. Короткими перебіжками Любка долала відстань, наздоганяючи своїх. Стогнали поранені, благали хрипкими голосами: «Сестричко, допоможи! Ось, візьми годинник, візьми все, тільки врятуй!» А санітарів немає. Дівчата сандружиниці розбіглись хто куди. Вибухають снаряди, свистять кулі, кидаються з боку в бік перелякані коні, горять пошкоджені вози. Біля села на горбі церква, там, на дзвіниці, засів німецький кулеметник і косить наших бійців, мов, литовкою траву. Знову голос: «Сестричко, мила!» Зупинилася, прислухалась і метнулась до пораненого. Схилилась над ним, виняла з сумки бинти, заходилась перев'язувати. Потім розстелила шинелю, перекотила його на неї і поповзла. В цю мить пролунав вибух, зовсім поруч розірвався снаряд. Встигла тільки скрикнути і знепритомніло впала. Якийсь час перебувала в забутті. Згодом повернулась свідомість. Лежала, відчуваючи, що жива, але не може поворухнути ні рукою, ні ногою. Мабуть, контузило, зринула здогадка. А перед очима, мов у калейдоскопі, проносились картини з недовгого життя. Сонячний ранок. Ласкаві промені у вікні збудили її. Вона виходить з кімнати на кухню, там сидить за столом батько, переглядає свіжу газету і снідає. Їсть свою найулюбленішу страву – смажену картоплю з ковбасою. Картина змінюється. Тепер Любка бачить себе з братом Відьком біля одноповерхового дерев'яного будинку.
На другій половині будинку мешкали сусіди, теж залізничники. В них було маленьке пухнасте собаченя Мушка. Собаченя теж страждає від жари, не може знайти собі місця. «А давай-но його пострижемо», – пропонує Вітько. Любка погоджується. Приносять ножиці, гребінець і влаштовують на зеленому подвір'ї перукарню. Мушка пручається, крутить голівкою, намагається визволитись, та Любка наполегливо продовжує свою справу. Стриже, аж випадково чіпляє ножицями криєчок вушка. Собаченя скиглить, нарешті виривається з Вітькових рук і біжить по траві з порізаного вушка, падають краплини крові. Скільки часу пробула вона в такому стані, не пам'ятає. Коли опритомніла, на небосхилі вже сідало сонце. Страшенно боліла нога. Нарешті зрозуміла, що їй зачепило стегно. Перев'язала рану, а підвестися не може. Тоді вирішила повзти. Боєць, котрий лежав поруч неї, не дихав. Його добило осколками снаряда. Трохи далі, на тому місці, куди влучив снаряд, утворилася глибока вирва. Вийшло так, що поранений своїм тілом прикрив Любку, захистивши її від смерті. Під високою сосною на узліссі Любка вигребла в піщаному ґрунті ямку і закопала свій комсомольський квиток. Пізно вночі дісталася до села. Обережно постукала у двері крайньої хати. З сіней вийшла старенька бабуся. Побачивши поранену дівчину у військовій гімнастерці, швиденько затягла її у світлицю. Любка все розповіла господині і попросила поїсти. «Зараз, дитино моя, – заходилась поратися біля печі старенька, – це ж, може, так само десь лежить і мій синок. Забрали його на фронт, а вдома залишилася жінка з двома дітоньками. І їхня хата он там, через город. Ой, господи, господи, звідки взялась на нашу голову ця клята війна?» Майже місяць пробула Любка у тієї бабусі. Виміняла в неї за свій військовий одяг благеньку кофтину, селянську спідницю і фартух. Загорнулася у хустину, щоб не було видно обличчя, і, спираючись на палицю, пошкутильгала далі. Скрадалася путівцями нічної пори, аби не наразитись на патруль. У цьому краю вже господарювали німці. Це тільки здавалось, що до Дніпра як рукою подати. Насправді ж дорога виявилась далекою, добиралася до річки аж 3 доби. Довелося ще раз завертати до селища. Їжі, що зібрала їй привітна бабуся, не вистачило. Нарешті вдалечині заблищала річка. Любка зраділа. Таки дійшла. Та як переправитись на правий берег? Останній міст підірвали, коли відходили з Києва. Навіть якщо б він і зберігся, всі стратегічні об'єкти охороняються німцями. Що ж робити? Де знайти човняра, який згодився перевезти її? І чим з ним розрахуватися? Любка ж гола, як церковна миша, коли б не нога, слово честі, кинулася б у хвилі і перепливла. Адже з дитинства не боялась води, і тепер не злякалася б, хоч уже не літо, на дворі листопад. Ішла вздовж берега, роззираючись довкола, здавалося, дорога завела її в тупик. Не вірилося, що вдасться подолати цей водяний рубіж. Простувала за течією, і з кожним кроком згасала надія на порятунок. На нічліг влаштувалась у верболозі. Нарвала оберемок трави, вимостила гніздечко, сіла, притулившись спиною до стовбура верби, і так перекуняла до ранку. До схід сонця вибралась на берег і рушила у зворотному напрямку. Ішла хутко, щоб зі...
Вчора цього тут не було. Наблизилась до кущів і мало не скрикнула від несподіванки. У заростях лежав човен, прихований, щоб його не помітило стороннє око, навіть притрушений гіллям. Думка сукалась, наче нитка. Отже, хтось уночі притяг його сюди, а якщо так, то збирається пливти. Куди звідси можна дістатись? Скоріш за все, на протилежний берег. Такий маршрут влаштовував Любку. Вирішила сховатися поблизу і стежити за човном. Сутеніло. Швидко впав на землю холодний осінній вечір. Небо було прозоре, але без місяця. Тьмяно миготіли далекі зорі, аж ось почулися кроки. Дві постаті наблизились до перевернутого човна, підхопили його спереду і ззаду і мовчки понесли на прибережний пісок. «Нарви трави, щоб зручніше лежати», – наказала довга тінь. «Зараз», – відповів нижчий на зріст, і Любці почулися в голосі його знайомі нотки. Кого він нагадував? Минув ще якийсь час. Менший хлопець повернувся, несучи великий оберемок сіна. Він ходив аж на луг, де стриміла скирта. На тлі синього неба промайнув профіль з приплюснутим носом. Так це ж був Льонька Чорнуха. Як же вона зразу не впізнала його? Льонька ще школярем захоплювався боксом. Виступав на першості міста, і під час одного бою його покалічили. Перебили носовий хрящ. Відтоді так і залишився зі сплющеним носом. З боксом покінчив і перекваліфікувався на футболіста. Льонька навчався з Любкою, був на рік старший і колись навіть залицявся до неї. Це через нього брата Відька перевели до іншої школи. Коли почалася війна, Любка зустріла Льоньку у військкоматі, потім бачила у зведеному комсомольському загоні добровольців. Разом відступали з Києва, і ось знову зустріч. «Льоню!» – напівголосно гукнула вона, не виходячи зі свого укриття. Постать завмерла. Довгаль теж нашорошився, сягнув рукою до кишені, певно, він був озброєний. Отже, тут не до жартів. «Не впізнаєш? Це я, Любка!» І вийшла з кущів. «О, Любка, Пончик!» – зрадів Чорнуха. «Значить, і ти вирвалася з того пекла. Додому? То сідай, підвеземо!» – теревенів Льонька, потроху звільняючись від переляку. Довгаль неприязно зиркнув на Любку. Йому не подобалась ця кульгава пасажирка, але промовчав. Спустили човен на воду, і довгастий пробурчав, звертаючись до дівчини. «Лягай поруч Льоньки на дно, щоб, бува, не пристрелили, а я висловатиму на кормі». Течія поволі зносила човен, за бортом хлюпала вода. Довгаль сидів на кормі, рулюючи замість весла довгою дошкою. Любка лежала горілиць на запашному сіні і дивилась на нічні зорі. Голод минув, серце поступово сповнювалось надією. «І все-таки я щаслива», – думалось їй. «Ще тоді шофер сказав мені, ми з тобою, дівчино, народились у сорочках». Це сталося того дня, коли вони залишали Київ. 16 дівчат-сандружинець і 2 червоноармійців, що супроводжували їх, розмістилися в кузові полуторки. Любці ж, яка була маленька і пухкенька, водій запропонував. «А ти, малеча, навіть у кузов сама не виберешся, то краще сідай до мене в кабіну». Виїхали на міст через Дніпро, коли раптом налетіли німецькі бомбардувальники. Вибухнула бомба, і кузов машини наче відрізало. Всі, хто був у ньому, загинули. Вціліла тільки кабіна. Шофера поранили в руку, Любку ж навіть не зачепили.
у селищі Курчуватому Довгаль розпрощався з ними, їхні шляхи розходились. Любка з Чорнухою дісталися до зруйнованого Хрещатика, побачили згарище. На місці нашого будинку стояла обгоріла коробка, в палісадничку перед ним сплюснута дитяча ванночка, якій колись купали дітей. Гіркий клубок підкотився до горла. «Ну, що ж, прощавай», – розвів руками Чорнуха. «Іди до своїх, тобі залишили адресу, отже чекають, а у мене нікого. Спробую пробитися до тітки в Тетіїв». Так Любка дошкутильгала додому на одному ентузіазмі. А втім, молодий організм витривали. Рани на стегні трохи зарубцювалися, але в тілі залишилися осколки. Щовечора мати гріла воду, парила їй ногу, прикладала до ран листя подорожника. А зранку починалась найнеприємніша процедура – виколупування голкою осколків. Маленькі чорні цяточки, схожі на колючих їжачків. Любка дарувала їх мені. Невдовзі я вже мав 7 таких сувенірів. Мати видобула тільки ті з них, що були на поверхні. 8-й занурився аж надто глибоко, йшов майже до кістки. Там і прилаштувався на все життя, нагадуючи Любці про її буремну молодість, про перші дні війни і перші серйозні випробування. Розділ 10. Батистові хустинки. Петро Іванович надумав змінити профіль своєї діяльності. Жити з кожним днем ставало дедалі складніше, число клієнтів помітно зменшувалось, замовить хтось відро або прийде полагодити замок – багато на цьому не заробиш. Та й навіщо лудити кастрюлю, якщо нема чого в ній варити? Тож Петро Іванович вирішив перекваліфікуватися, почав виготовляти запальнички. Товар цей був ходовий, за діючу запальничку можна було виміняти буханку справжнього німецького хліба чи продати її за 100 українських марок. А зробити цей прилад не так уже й складно. Просвердлив денце гільзи, припаяв до неї мідну рурочку з коліщатком угорі, і запальничка готова. Заправити кремінець з пружинкою і підігнати гвинтики – то вже справа другорядна. З цим міг впоратися і ворошиловський стрілець, як тепер казав на Йоселе Петро Іванович. Він прозвав його так з тих пір, як Йоселе поселився у нього в майстерні. Перші дні хлопчик боявся сам ночувати, і дядько Петро залишався з ним. Десь на другу чи третю ніч Йоселе приспічило по малій нужді. Туалету в майстерні, звісно, не було, тому на ніч посеред кімнати Петро Іванович виставляв відро. Напівсонний хлопчик підвівся зі свого лежака і попрямував туди, де мало б стояти відро. Однак у темряві нічого не було видно. Він намацав ногою щось кругле і справив туди нужду. Тим круглим виявилась халява дядькового чобота. Зранку Петро Іванович за звичкою намотав онучу і засунув ногу в чобіт. Усередині щось чвакнуло, та він не звернув на це уваги. Лише вийшовши у двір, відчув, що у правому чоботі мокро. Повернувся до майстерні, роззувся і все зрозумів. Відтоді й дражнив Йоселе ворошиловським стрільцем. Був до війни такий значок. Ним нагороджували найкращих стрільців – з дрібнокаліберної гвинтівки. Відько напросився в долю до Петра Івановича. Той неохоче зголосився, поставивши вимогу постачати його корпусами для запальничок, тобто гільзами від гвинтівок. Що й казати, завдання непросте. Де збирати ті гільзи? Звичайно, там, де стріляли, де точилися бої. Лінія оборони Києва проходила далеко від центру міста. Голосіїв
Але ж не дарма мого братуху з дитинства прозвали комерсантом. Голова в нього була конденсатором найнеймовірніших ідей. Він згадав про арсенал. Чому йому спав на думку саме цей завод, не знаю. Тішило те, що він потяг туди і мене з собою. Вирушили ми наступного дня. Уперше від початку окупації я подорожував містом. Довго петляли завулками, поки перетнули зруйнований Хрещатик. Незвично було бачити обгорілі коробки будинків, руїни пасажу, Миколаївської, Мерінгівської. Постраждав тільки Хрещатик і довколишні вулиці. На Липках же, як і в мирний час, стояли чепурненькі сірі будівлі, сюди пожежа не дійшла. Вціліли і цехи арсеналу, хоч казали, що в перші дні його найбільше бомбардували. Подряпані кулями жовті стіни центрального корпусу, навпроти на постаменті гармата, розповідали, начебто німці хотіли зняти її, та хтось уночі начепив табличку «Заміновано», і вони не наважились чіпати. Так було насправді чи ні, але гармата вистояла на своєму місці до кінця окупації. Ми обійшли навколо арсеналу, та Гільси ніде не помітив. І чого мене привів сюди Відько, не вмів второпати я, слухняно ступаючи слідом за ним. Обігнули довгий мур і опинились позад заводу біля казарм. Далі починалася горизвісна собачка, яруги, що збігали до Бесарабки. «Десь тут мають бути склади», – прошепотів мені на вухо брат, – «а в них боєзапаси». Я дивився на всібіч. Де ж вони? Нарешті побачив довгу, призамкувату будівлю. Її можна було сприйняти за суцільний мур, коли б не вузенькі загратовані віконця, що визирали з-під землі. Відько, не поспішаючи, пройшовся вздовж складів, наче прогулювався, непомітно роззираючись. Довкола нікого не було. Тоді він зупинився біля віконця з розламаними гратами. «Постій на шухері. Як побачиш кого, свисни». Соромно признатись, але я не вмів свистіти, хоч як намагався мене навчити старший брат. Закладав у рот два пальці, натужно дув, але безрезультатно. Міг тільки тихенько насвистувати губами. Відько, мабуть, згадав про це і уточнив. Краще заспіває щось веселеньке, тільки не горлань. І пірнув у діру в мурі. Чекав я на нього довго. Походжав уздовж стіни, туди-сюди, тримаючи під прицілом очей вузенький провулок і стежину, що вела на собачку. Десь за півгодини в отворі стіни з'явилась Відькова голова. Він кликав мене. Я підбіг. «Ну що, все тихо?» – запитав Відько. «Еге», – підтвердив я. «Тоді тримай». Витяг купу перев'язаних паперів і кинув мені. Гільз ми не знайшли. Зате принесли додому два пакунки паперів. Коли розмотали їх, виявилося, що це креслення. Прочитати їх ніхто з нас не міг, та й навряд чи вони становили якусь цінність. Завод «Арсенал» евакуювали на схід разом з обладнанням. І ці креслення, певно, залишились як непотріб. Проте, пильніше роздивившись їх, ми зробили несподіване відкриття. Креслення зроблені на матерії. Мати поклала кілька совоїв у таз з водою, туш і лиснюча плівка з них одійшли, і на ранок у воді лежали шматки білого батисту. Мати дуже зраділа. Адже з батисту можна шити і сорочки, і жіночі хустини, і навіть блузки. Тепер ми з Відьком ходили на Печерськ, спорожняючи склади від загадкових креслень. А мати
Коли це було так, то ми посприяли збереженню державної таємниці. За 2 тижні в підвалі не залишилося жодного пакунка. Під час нашої останньої подорожі на Печерськ брат дозволив і мені спуститися в підвал. Я опинився у вузькому, запиленому коридорі з вологими стінами. Цього разу Відько захопив з собою відмичку, і ми легко зняли з петель внутрішні двері. Комірки обабіч були відкриті, певно з них усе повиносили ще до окупації Києва. Лише в крайній кімнаті валявся на підлозі комбінезон незрозумілого призначення. З цупкого жовтого матеріалу, схожого на брезент, а поруч сумка з протигазом. Певно, обмундирування осовіахімівця на випадок газової атаки. Оскільки більше не лишалося чого взяти зі складу, ми скрутили в рулон цей дивний костюм. Я гордовито ніс через плече сумку з протигазом, з неї виглядала схожа на слонячий хобот гумова трубка, що з'єднувала маску і бляшану банку з фільтром. Біля Маріїнського парку ми зупинилися. Вулицею крокували поліцаї, співаючи знайому пісню. Раз у раз здіймалися вгору руки – чорні рукави з сірими відворотами, бруківку товкли важкі чоботи в такт мелодії, переробленої на марш. «Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала». Чомусь сталося, що ця лірична пісня звучить по-чужинському, навіть вороже. І враз пригадалося – під крислатою грушею на дворі сидять Гаврило Матвійович, його брат Іван, донька Уляна, інші селяни, і в літньому надвечір'ї ялине задерикуватий спів: «Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать». Брат нашого сусіда по будинку Одинця, дядько Іван, збудував нову хату. Він жив на Чернігівщині поблизу Остра. Толокували сусіди, родичі, майже вся вулиця. Потім Уляна білила стіни, її брат прибирав подвір'я, а ввечері толока гуртом засіла в садочку вечеряти. Співали голосно, запально. Уляна, взявши на себе роль диригента, ще й розмахувала руками. Гаврило Матвійович привіз із собою в село онучку Оксанку, а також Любку і Відька. Вони вперше потрапили на таке свято, вперше бачили сільську толоку, і все їм здавалося таким цікавим. Було це зовсім недавно, та водночас і дуже давно. Ще до війни. Відько колись розповідав мені про ту свою далеку подорож і тепер знову згадав, дивлячись на колону поліцаїв. Розділ 11. Міняйли. Непомітно підкралася зима і відразу ж заявила про себе різкою зміною погоди. Випав сніг, а за ним ударили люті морози. Старожили не пам'ятали такої холоднечі. Одного дня Відько прибіг додому, несучи в руці горобця. Пташка не витримала крижаного вітру і впала на землю. Ми відігріли її у долонях, горобчик цвірінькнув, задріботів крильцями і пурхнув під високу стелю. З настанням морозів ми перебрались на кухню. Вона виявилась найзатишнішою. В інших приміщеннях гуляв вітер. Навіть чавунна грубка в обжитій кімнатці не могла прогріти зимне повітря, велике вікно з тріснутими шибками – і висока стеля швидко пожирали кволе тепло від неї. До того ж кипа заготовлених нами з братом дров з кожним днем помітно танула. На кухні було зручніше, а головне – тепліше. Хоч і там не панував рай. Якось
не сталося лиха. Любка заходилася робити масаж, розтирати задубілу ногу. Крім матері, на вулицю ніхто не виходив. Хіба що Вітько, коли в нього виникали чергові ідеї про можливий навар. Любка ж узагалі перебувала на нелегальному становищі. Двірник нічого не знав про неї. Якщо б владі стало відомо, що вона у нас переховується, її відразу забрали б на примусові роботи до Німеччини. А вона ще й досі не відійшла від поранення. Кульгала, пересувалася по кімнаті з паличкою. Було домовлено. Як тільки постукають у двері, вона тут же піднімається на антресолі, де для неї була влаштована криївка. Ця обставина також змушувала нас більшу частину часу проводити в кухні. Єдиною нашою годівницею залишалася мати. Що вона лише не вигадувала, аби не дати нам померти з голоду. Влаштувала з чорноробом на кухню до німецької їдальні. Колола дрова, чистила картоплю, але виносити звідти харчі не дозволялось. Якщо побачать, пристрелять на місці. Із злодіями німці поводились жорстоко. І мати чистила смітники, приносила додому недоїдки. То скоринки хліба, то шкурки від сала, то картопляне лушпиння. З нього готувала нам картопляники. Протирала лушпиння, ліпила щось на зразок млинців і кидала цю суміш просто на плиту, без жиру, без нічого. Ми стояли поруч, не зводячи очей з пічки. Як тільки млинець рум'янився, хтось одразу ж хапав його і кидав собі в рот. Причому всі пильно стежили, аби комусь не дісталося більше, ніж іншим. Якось Любка взяла зайвий картопляник. Відько негайно зреагував на це лайкою. «Дармоїдка!» – кричав він. «Сидиш на нашій шиї, нічого не робиш?» Любка в сльози. Слідом за нею заплакала мати, і ось уже ми всі в чотирьох ридма ридаємо на підлозі. Недарма кажуть, що від голоду люди звіріють. Мати розуміла це і шукала виходу із становища. Одного дня зустріла на вулиці Варку. Оту Варку, котра витягла нас із мамою з колони, що рухалась у бабиний яр. Варка порадила їй. «А чому б тобі, Марусю, не податися в Міняйли? Збери якісь пристойні речі – виделки, ложки, ножі. Може, знайдеш щось з одежі і гайда з нами по селах. А там буде видно». У буфеті колишніх хазяїв квартири, де ми тепер мешкали, збереглися столові прибори, склянки, тарілки, навіть кришталеві чарки. Все це мати і взяла у перший похід. Маршрути Міняйлів були різноманітні. Вони ходили в ближні й далекі села Бишів, Макарів, у Білгородку і навіть під Житомир. Бувало, мати зникала з дому на 2-3 дні. Ми сиділи в холодній кухні і виглядали її. Зате поверталася вона завжди з харчами. На селі в перший рік окупації не знали голоду. Земля вродила щедро, ніби відчуваючи, що невдовзі обагриться людською кров'ю. Зібрати врожай колгоспи не встигли. Все лишилося в полі, і селяни самотужки рятували хліб. Заготовували хто скільки міг. Так само рятували й громадську худобу. Порозбирали череду по хатах. Тож їсти взимку мали що, а от з промисловими товарами було сутужно. Цим і скористалися міські Міняйли. «Мам, хочу їсти!» «Потерпи, синку, ще трохи потерпи!» Ланцюжком витяглась уздовж дороги вервечка жінок. Ідуть протоптаною стежиною попід лісом одна за одною. Позакутувались від морозу хто хустиною, хто ковдрою, а хто звичайним мішком. Вигнула його кутку.